Третя хвиля штурмів Авдіївки. Російські війська у чергове намагаються прорватися у місто з 6 напрямків. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Проте окупанти не досягли жодних підтверджених успіхів. Докладніше про ситуацію на Східному фронті та про порятунок місцевих під шквальним вогнем росіян. Дивіться у нашому огляді. Потужний шторм, який охопив південь України, зачепив і тимчасово окуповане узбережжя Азовського моря. Через нагоду у Новоазовському районі немає електрики. Частково затоплені селища Сідово та Безимінне. У Маріуполі великі хвилі змили центральний пляж, а сильний вітер зламав десятки дерев по всьому місту. Тим часом російські загарбники розпочали третю хвилю потужних штурмів Авдіївки та її околиць. Мета та ж – взяти місто у кільце. У мережі щодня з'являються наслідки штурмів. Наші захисники героїчно відбивають атаки, випалюючи колони техніки окупантів та забезпечують стабільний аншлаг на концертах Кобзона. Наші трофеї – раз, два, три, чотири. Зачистили 5200. Полонених немає. Як Сахім. Працюємо, знищуємо. Звичайно, що ворог 48 разів взяв промку і Коксохім, але дуже запеклі бої на підступах до Авдіївського коксохімзаводу. Ворога там немає, а на промці, на жаль, дуже запеклі бої тривають. По флангах з півдня і півночі вони взагалі жодного успіху не мають. Всі атаки відбиті, лінія оборони тримається. На Степовому дуже багато ворог зазнає втрат. Запеклі бої точаться і на інших ділянках фронту. Протягом дня сили оборони відбили 9 атак у Мар'янці та понад 20 навколо Бахмута. На Луганщині ж ворог штурмує позиції наших захисників у районах Стельмахівки, Серебрянського лісництва Луганської області та Тернів-Ямполівки Торського Донецької області. Тут наші воїни відбили 12 атак. Наші оборонці відбили наступи у Серебрянському лісництві та на Новоселівське. Декілька останніх днів цей напрямок на Сватівщині ворог не турбував, але вчора відновив штурми. Артилерія противника не стихала. Снаряди вдарили по Невському та Білогорівці. Ворог не припиняє тероризувати мирне населення міст та сіл. Під ударами авіації та артилерії Гірник, Курахове, Вугледар, Поторецьку росіяни вгатили трьома керованими авіабомбами ФАБ-500. Пошкодили 8 будинків. Під завалами одного з них виявили чоловіка. А у селі Новокалинове постраждали від обстрілу, провів під уламками власного будинку 6 днів. Вибратися з пастки чоловікові допомогли військові. Руками, звичайно, руками доставали, виламлювали, що можна, відкидали. І так пробили дірку, і там вже його затягнули за руку і витягнули легонько. Достали, там трохи важко було, бо завалено було даста сильно. Постраждалого з обмороженнями передали екіпажу білих янголів, які доправили чоловіка до лікарні. У мене під руки носили, тому що я сам йти не мог, взагалі не мог навіть на ступні наступати, я зараз не можу на них наступати. Ой, спасибо огромне, мужики. Я не знаю, що діло б, якщо б не ви. Я просто караул. Дай Бог здоров'я, всього хорошого. У щоденному пеклі війни за кілька кілометрів до лінії фронту місцевий волонтер спробував підняти військовим настрій. На одному з перехрестів Ген Ткачов встановив новорічну ялинку. Чоловік сподівається, що цей символ дасть надію кожному, хто проїжджатиме повз, прямуючи на нуль біля Бахмуту. Сергій Вендін, Євген Соломін, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.